Вони казали, він не воскресне, такий же, як і ми. Він не Божий син, не цар небесний, такий же, як усі. Вони не вірили кам'яними серцями та стінами гріха, хоча знали, що живими словами Ісус змінить все життя. А він мовчав, усе чекав, що ти прийдеш, повіриш і приймеш. Вони не вірили, а я вірю. Для когось не живий, а для мене воскрес. Син Бога не розпивний, а святий. Вони не вірили, а чи віриш ти? До сьогодні кажуть невірні, що він не цар царів, що не буває воскресіння на цій простій землі. І закривають серце свого очі, аби не бачити, та наш Господь так любить і так хоче усе пробачити. Ісус мовчав, усе чекав, що ти прийдеш, повіриш і приймеш. Вони не вірили, а я вірю. Я когось не живий, а для мене воскрес. Син Бога не розпивник, а святий. Вони не вірили, а чи віриш ти? Син Бога не розпивний, Син Бога святий, Син Бога не розпивний, а чи віриш ти? Для мене воскрес.